Нарколабораторію у приватному будинку обладнав новомосковець. Вдома чоловік виготовляв амфетамін, а на присадібній ділянці вирощував опійний мак. Виробництво наркобарона ретельно охороняв. Під час обшуку у нього знайшли бойову гранату і пістолет, а також препарати для виготовлення наркотику. Фигурант при его задержании находился в окружении лиц, которые непосредственно употребляли в адресе метамфетамин. По данному факту был зафиксирован факт притона. Ответственность предусматривает лишение свободы сроком до 12 лет лишения свободы. І наркотиків на мільйон гривень цього ж дня виявили в Іларіоновому. Там затримали чоловіка, який вирощував плантацію конопель на продаж. На ділянці росло близько сотні кущів. Ще 50 кілограмів трави знайшли у нього вдома.